44 тролейбуси для Дніпра планують закупити за рахунок кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. На сесії ухвалили черговий технічний документ, а саме дали гарантії на повернення коштів. До кінця року частина нового рухомого складу вже почне працювати на міських маршрутах, пообіцяв міський голова Борис Філатов. Забегая вперед и выдавая некоторые секреты, то есть с производителями у нас есть договоренность, они уже делают под нас подвижной состав, понимая о том, что документы все в порядке, просто нужно пройти техническую, как бы, процедуру.